Знімальна команда M1 News зараз знаходиться в тому місці, куди, напевно, мріють потрапити всі шанувальники сучасної електронної музики, любителі приємного літнього відпочинку, гучного звуку і, звісно, щастя, якого тут просто море. Зараз ми знаходимося в такий момент, абсолютно ексклюзивний, в який зовсім небагато людей можуть потрапити. Момент перед відкриттям Казантипу. Едгар, чоловік, який створив ту нереальну декорацію, архітектор зодчий Казантипа 21. Едгар, нереально крутая штука. Скажи, сколько времени и когда изначально возникла эта идея? Месяца три активной работы. Вот так в апреле мы приехали, тут вообще никого ничего не было. Тишь, гладь, благодать. Зима, по сути зима такая, крымская зима. И мы начали работу. Прошло пара месяцев, и вот, вуаля, стоит декорация. Республика Z цього року виглядає суттєво видозміненою. Позаду мене стоїть башта, яка називається «Сходи до неба», де всі бажаючі взяти «Fast Married», «Швидкий шлюб» перекладається. Так, ця пропозиція, мають можливість зареєструватися і одружитися на Казантипі, стати хоча б на деякий час офіційно розписаними саме громадянами Республіки Z. Ну і, звісно, найголовніша, найпотужніша і найяскравіша родзинка Казантипу 21 цього року – це головна декорація, яка знаходиться позаду мене. Щоб ви розуміли, вага цієї конструкції близько 50 тонн. Збиралася вона протягом декількох місяців. Було використано 8 кілометрів металевого профілю. Ну і, звісно, з лівого і з правого боку від цієї декорації знаходиться звук, який дорівнює приблизно 100 кВт. Ось такі невеличкі і скромні сюрпризи чекають на всіх, хто завітає до Республіки Зет саме цього разу. Сьогодні Республіка Зет відзначає Новий рік. Протягом вечора стежте за включеннями з місця події на М1. І дізнавайтеся про подробиці святкування від Дмитра Обрізана і Поліни Логунової.